Вас вітає студія Moda Records. Сьогодні ми разом з Михайлом, господарем цієї студії, моїм головним аранжувальником, мали велику гарну співпрацю. Ми 4 пісні сьогодні записали. Якраз їх не вистачало до нового альбому. Ну, як завжди, Міша, ти на висоті. Пісні, головне, щоб нам подобались. Да. А наші глядачі на нас схожі, їм буде подобатися також. Тож, новий альбом вже завершив свою роботу в записі. Залишилось його тільки випустити, а вам залишилося його просто полюбити. Мішаня, 5. Спасибо тобі. Спасибо, друже. Нас з ним поєднують роки дружби. Багато років ми працюємо разом в цій маленькій, гарній, затишній студії, де тебе завжди чекають, люблять, де все виходить отак. Дякую.